киян просять по можливості не користуватися власним авто, або ж принаймні не паркуватися на проїжджій частині, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. На дороги столиці сьогодні вийде 270 машин «Київавтодору». Тим часом неабиякого лиха негода вже накоїла на Одещині. Чого чекати від погоди сьогодні? Дивіться далі. Третю добу мешканці міста Южне на Одещині, а це 32 тисячі людей, живуть без світла, води, тепла і мобільного зв'язку. Електроопори, що подають струм до міста, повалила крига. Їх обіцяють відремонтувати сьогодні до обіду. Зупинилися водонапірні станції і котельня. Всі школи і десятки в місті закриті. Та головна небезпека полягає в тому, що каналізаційні стоки розташовані на березі моря. Над цим всю ніч трудилися, машини вивозили, обезпечували іменно вивоз точних вод. Через ожеледицю 66 херсонців дістали травми, в більшості з них перелами. Потерпілі упевнені, усе це з вини комунальників, адже міські дороги, тротуари зледенілі й не посипані бодай піском. В управлінні ЖКГ виправдовуються. Негода заскочила їх зненацька. Не встигли. Ми направили письмо на начальнику управління здравоохранения с просьбой, чтобы нам предоставляли информацию с травмпункта, где больше всего идет количество травмированных по жилому фонду, для того, чтобы мы могли принять срочные меры по ликвидации в тех местах гололедицы. Через сильні морози на Чернігівщині розгорнули 34 пункти обігріву. Серед них стаціонарні у пожежно-рятувальних підрозділах і мобільні намети у населених пунктах області. В них цілодобово чергуватимуть рятувальники і працівники Червоного Хреста. В метах люди можуть отримати гарячий чай, продукти харчування, також є ліжка, прилади обігріву. Сьогодні погода в Україні іще погіршиться. Сильний сніг із хуртовинами чекають у центральних областях і на сході. А ось на Закарпатті і в Криму – дощ. Ірина Яковлєва, Анжела Слободян. Інформаційна програма «Событія».